У Миколаєві продовжують перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садочках. Агресивні собаки чи діти? Чи порушує реклама з таким написом закон? Дивіться у випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Шеф-кухарі, які не відрізняють масло від маргарину та їжа, яку діти не їдять. Таку картину побачили наші журналісти в загальноосвітній школі Миколаєва. Представники управління освіти Миколаївської міської ради продовжили перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садочках. Перший навчальний заклад, який відвідали з перевіркою – дитячий навчальний заклад номер 29, вулиця Колодязна, 9. Тут на обід дітям готували борщ з капустою та картоплею, биток курячий, картопляне пюре, огірок солений, компот з яблук та хліб пшеничний рисовий. Показали, у якому стані зберігаються продукти. Лише виключно куриний філе, так, є, мінус 19, так, так, я бачу, так, повно, молочне, масло вершкове і молоко. Ось у нас масло вершкове. Шеф-кухарка Лариса Кухарук працює майже 30 років. Говорить, не побачила різниці між маслом та маргарином. Якби зовнішній вигляд масла не відрізниш, воно таке саме, як і на привозили завжди. Це потрібно лише дослідження проводити в лабораторії. А так ми отримуємо сертифікат, нам його дають. Постачальник відповідає за якість продукції, якою він нам привозить. Ми відповідаємо за якість приготування. Я не можу розрізнити їх. Наступний на ревізії – дитячий навчальний заклад номер 2, вулиця Чкалова, 118А. Сьогодні завоз, суточне і молоко. В дитячому садку номер 2 Валентина Ємельянова працює шеф-кухаркою 14 років. В цій сфері 45 років. Чим годували дітей – маслом чи маргарином – також не знає. Я не можу нічого сказати, тому що я отримувала ящик масла, отримувала на нього накладну, отримувала декларацію і супроводжуючу транспортну накладну. Тому я не можу сказати, що було масло погане, тому що я не лабораторія. Останній навчальний заклад, який перевірили – загальноосвітня школа номер 3, вулиця Чкалова, 114. До харчоблоку ми не потрапили. Керівництво закладу пояснило це тим, що комісія без халатів та бахіл. В школі почалась перерва. Більшість дітей залишали свої тарілки повними. Не подобається риба. Рибні котлети, запарена риба. Ну, кашу іноді залишають. Діти не навчені вдома з'їдати кашу. Вони полюбляють жаркоє, полюбляють пюре, більшість дітей полюбляє вермішель, макарони. Ну, коли риба, не дуже. Ми запитали у дітей, чи харчуються вони у шкільній їдальні. Я не їм в їдальні, я їм тільки там булочки. Мені там не подобається пюре. Я там їла. Гарячий обід, там дуже вкусний борщ та суп. Я їм усе, а найбільше мені подобається булочка з картоплею та піца. Ні, я не їм, бо мені не дуже подобаються перші страви. Ось трави. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, сьогоднішній рейд порушень не виявив. Порушень візуально не було. Я їх не встановила. Все зберігається відповідно до норм. Ви бачите, що все відповідно на харчоблоці, те, що я бачила, воно все промарковане і використовується відповідно до тих продуктів, які в даний випадок використовуються. Про якість продуктів, якими годують дітей, скаже Держпродспоживслужба, куди віддали для аналізу їжі з перевірених їдалень. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Агресивні собаки чи діти? Чи є порушенням закону про рекламу білборди з таким надписом? Дізнавалися наші кореспонденти. У 2018 році білборди з таким надписом замовила жителька Миколаєва Олександра Фінькова. На її переконання порушення закону немає. Втім, його вбачають представники зоозахисної організації «Фенікс». Через їхню скаргу надписи зняли.
Конституція України визнає саме людину, її життя, її безпеку найвищою цінністю, це стаття 3. Закон про захист тварин від жорстокого поводження визнає будь-яку тварину, яка знаходиться, будь-яку собаку, яка знаходиться на вулиці без супроводу людини, безпритульною і такою, що підлягає вилову. Це перша же ознака, перше же формулювання, яке йде в законі з цього приводу. То зрозуміло, що наші цілком законні вимоги прибрати собак з вулиці, вони просто, це просто цитування закону. Забезпечте нашу безпеку та приберіть безпритульних собак з вулиці. Ми в першу чергу наводили безпосередньо те, що вони порушують певні правила. Крім цього, ще це гуманні норми, які ми переслідуємо як ЗОСНА, громадська організація, і те, що ми вважаємо, що безповоротний відлов і така пропаганда його відкрита, коли ще не прийнято жодної програми, взагалі це неправильно. Через скаргу учасників громадського об'єднання «Фенікс» до Держспоживслужби рекламу зняли. Але Олександра Фінькова з таким рішенням не погодилась і подала апеляційну заяву. Враховуючи той факт, що не було застосовано будь-яких санкцій, там штрафних чи інших, я вважаю, що з нашого боку не було порушення вимог чинного законодавства. І якщо буде вимога, буде інша точка зору, ми готові доказувати свою правоту в відповідному суді. Юрист Юрій Барк, опираючись на закон України про рекламу, говорить, дана реклама не відповідає нормам. Як громадянин, я розумію обурення осіб, авторів цієї реклами, але з юридичної точки зору для мене це не сумлінна реклама. Тому що тут зазначені ті дані, як написано – діти або агресивні собаки. Споживачеві нічого не залишається, як вважати, що звичайно діти. Спочатку, щоб там не було написано внизу і які цілі не переслідувала, це вже вводити в оману споживача. Тобто я вважаю, як юрист, це не сумлінна реклама. І тим більш зображення на цій рекламі, здається, там 5 собак агресивних, і хрестом перекреслено. Це явно для дітей дуже шкідливо. Вони, коли проходять, вони бачать цих зоскалом злих агресивних собак. І я впевнений, що діти якусь моральну, психологічну травму отримають. Чи порушується закон реклами? Я вважаю, порушує. Управління захисту споживачів визнало дану рекламу соціальною. Провадження у справі припинено без штрафних санкцій. Держспоживслужба не може дати такий висновок. Такий висновок може дати тільки експертиза певна, яка вкаже саме на етичність і гуманність. Я вважаю, що зображення в кривавому кольорі собак з іклами, зображення надпису «агресивні собаки» в червоному кольорі, а діти в зеленому – це вже форми і засоби, які впливають на підсвідомість людини. Це в законі зазначено. Олександра Фінькова не погоджується з тим, що замовлена нею реклама порушує закон і вважає, що їй мають відшкодувати збитки і повернути надписи на місце. Працівниця рекламного агентства «Медіа Інформ Груп», яке займалось виготовленням та встановленням білбордів, говорити на цю тему журналістами відмовилась. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, влітку 2018 року Олександра Фінькова, жителька Миколаєва, встановила 2 білборди на проспекті Героїв, на проспектах Героїв України та Богоявленський з написом «Агресивні собаки чи діти». Вартість 2 білбордів – 1000 гривень. За умовами рекламного агентства зовнішня реклама розміщується на 5 тижнів, але через заяву від зоозахисної організації «Фенікс» до управління захисту споживачів, що в такому вигляді реклама не є гуманною, зі щита її зняли за 2 тижні. Тоді на заяву Олександра Фінькова відповіла судовим позовом. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам з ранкового мовлення. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.